де вже зима? Снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он де там, бачиш, пташина сивенька, скаче швидко, он там, біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? Наче ж морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими невісної, жде, що знов прилине весна.